скільки триватиме війна та як в ній перемогти з найменшими жертвами. Що означають послаблення валютних обмежень від Нацбанку? Українці сумують разом з британцями за королевою Єлизаветою ІІ. Це інформаційно-аналітична програма «Насправді» і я її ведучий Анатолій Сірик. Збройні сили України за останні декілька днів звільнили від російських загарбників понад 1000 квадратних кілометрів території. Про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив у Телеграмі. Понад 1000 квадратних кілометрів звільнено від окупанта в останні кілька днів. Нам дуже важко, але ми просуваємося вперед. Вдячні співгромадянам, які допомагають і чекають на нас, зазначив він. У Харківській області захисники України звільнили понад 20 населених пунктів. Служба безпеки України опублікувала фото зі звільнених від російських загарбників Високопілля Херсонської області та Балаклії Харківської області. Скільки триватиме війна та як в ній перемогти з найменшими жертвами? Про це кожен із нас запитує себе щодня. Цього тижня на сайті «Укрінформу» вийшла стаття головного командувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного та одного з керівників парламентського комітету з нацбезпеки Михайла Забродського. В ній немає простих відповідей на ці два надскладні питання. Але є думка людей, від яких дуже багато залежить у цій війні. Які вони, ці відповіді? Говоримо з військовим експертом Валентином Бадраком. Пане Валентине, по суті, вперше від початку війни головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний широко виклав своє бачення цієї війни. Та ще й у співавторстві з не менш відомим бойовим генералом і впливовим парламентарієм Михайлом Забродським. І вже в самій назві статті є надважлива теза – перспективи воєнної кампанії 23-го року. Це відповідь тим, хто продовжує вірити у швидку перемогу і в те, що все завершиться до Нового року? Мені здається, що сама ця стаття – це дуже символічний такий крок і дуже важливий, і майже і навіть необхідний. Тому що дійсно існує певна ейфорія, існують думки, що ось зараз все завершиться і все. І багато хто і підігрівається. Звісно, можливо, там, що там з Путіним щось станеться і тоді щось може бути. Але той факт, що два бойових генерали кажуть про те, що в 23-му році війна триватиме, це дуже важливо, тому що вони кажуть не просто, що там триватиме війна. Вони кажуть про те, що ще й треба забезпечити цю кампанію, щоб вона була успішною і переможною. Це дуже важливо. Отже, у 23-му році війна триватиме. Це перший меседж. Що з цього випливає? З цього випливає, що суспільство має до цього готуватися. З цього випливає, що всі ми маємо розуміти, що існують якісь умови забезпечення. Генерали дуже слушно там висловлюють думку про те, що щоб забезпечити вдалу кампанію в 23-му році, не просто потрібно спостерігати за Збройними силами, а потрібно створити ще від 10 до 20 бригад. Це величезна кількість людей і це величезна кількість техніки. Тому це надзвичайно важливий меседж, що є певні умови нашої перемоги. І генерали висловлюють думку, які саме умови. Отже, як ми забезпечимо ці 10-20 ударних угрупувань? Неминуча мобілізація? Де ми візьмемо техніку? Ну, в самій статті висловлена думка, що щодо особового складу, тобто щодо людського ресурсу, проблем не буде в Україні. Що, в принципі, питання мобілізаційного ресурсу, питання резервів, воно продумане і треба буде лише це робити. Тобто здійснювати мобілізацію і здійснювати підготовку. Це фактично послання народу, послання суспільству, що так, для успішної кампанії потрібно саме такий крок. Щодо зброї, то це, напевно, послання вже трохи іншим. Тобто це послання нашим західним партнерам,
І це фактично орієнтування їх, що не може бути простого вирішення питання війни цієї. Там, до речі, є дуже важлива теза в цій статті, що генерали прямо вказують, що на Заході, в принципі, не усвідомлюють рівня цієї війни. Ці 2500 кілометрів, на якій лінії ведуться бойові дії, це тисячі одиниць техніки, це постійні ці фактично ураження бомбовими або артилерійськими вогневими ударами. Тобто це те, що стикаються з цим українці, і те, що поки що не дуже розуміють європейці. Да. Отже, Валерій Залужний і Михайло Забродський кажуть, вони детально аналізують, як може діяти Росія в цій ситуації, да. Про те, що не виключені ще й наступальні дії, і в тому числі на Київ, і на інших напрямках. При цьому ми можемо, на їхню думку, переламати хід війни. Це може бути кілька контрнаступальних потужних операцій, бажано, вони кажуть, одночасно. Да. І при цьому виникає питання, коли і як можлива деокупація Криму? Як це вплине на хід війни? Ну, мені здається, що слід звернути увагу на те, що наші генерали чітко кажуть, що нам не вистачає зброї, що західний світ, західні партнери мають постачати нам, там згадані в статті, і засоби протиповітряної оборони. Особливо важливо, що там згадані оперативно-тактичні ракети, тому що навіть на рівні Пентагону два тижні тому заступник глави Пентагону Колін Каль виступав і сказав, що Україні начебто не потрібні оперативно-тактичні ракети, які здатні дальністю до 300 кілометрів вбити ці ж командні пункти, ланцюжки логістичні і так далі. А українські генерали кажуть, що потрібно. Тобто це про що свідчить? Це свідчить про те, що там навіть в Пентагоні готові досить стримано відноситися до постачання озброєнь і готові до штучного уповільнення цього наступу, який може бути. А без цього наступу ніяк не відбудеться. Так само йдеться і про буквально минулого тижня Олаф Шольц, канцлер Німеччини, заблокував чергове можливість постачання танків в Україну. І так само він киває, звісно, на Вашингтон, каже, от бачите, Вашингтон не постачає ракети, Вашингтон літаки не постачає, тому ми так само літаки і танки не постачатимемо. А це насправді одна із умов, бо генерали чітко вказують, що нам потрібні засоби вогневого ураження, а це і танки, і САУ, і різноманітні реактивні системи залпового вогню. Причому вони кажуть, що для того, щоб оснастити ці, щоб забезпечити кампанію у 2023 році, і, зокрема, удари, в тому числі по Криму, і щоб вибити окупантів з нашої території, потрібно, перше, замінити всі основні озброєння, ті, які вже нам поставлені, їх треба замінити на нові, тому що вони зношені, і забезпечити новітніми озброєннями ті 10-20 бригад, які будуть створюватися. Тобто умови досить сурові. Тобто ми повертаємося до тієї тези двох генералів про те, що з деокупацією Криму війна не завершиться. Да, це насправді дуже серйозна заява, і вона дуже потужна, і вона має, як би сказати, вона має зробити тверезими західних, передусім, політиків. Чому західних? Тому що багато західних політиків не впевнені, що треба знести режим Путіна. Багато західних політиків, зокрема, і нещодавно про це висловлювалось, коли в Київ приїжджали, і сам Шольц, і президент Франції Макрон, і Драгі на той час прем'єр-міністр Італії, висловлювалось, що з режимом Путіна, а зараз ще, до речі, є і Ердоган, президент Туреччини, який дорікає Заходу, що з Путіним треба по-іншому розмовляти, і що треба, він натякає, що треба зберегти режим. Фактично говорить московськими наративами. Да, фактично, да. І тут треба розуміти, що для того, щоб відбулася перемога, режим має бути знесеним. А генерали тут чітко вказують, і це дуже важливо, вони вказують, що після навіть деокупації Криму перемоги ще не буде.
ще буде тільки новий етап великого протистояння. От на це прошу звернути увагу. Етап, наскільки я розумію, випливає з цієї статті, пов'язаний з тим, що існує проблема різних спроможностей наших і російських. Да, от, до речі, дуже важливо, що вони, власне, про спроможності кажуть в цьому матеріалі, тому що вони чітко вказують, що якщо ми робимо центром тяжіння, власне, Крим, Кримський півострів, то це одна історія. Ми вибиваємо з Криму окупантів, але потім стикаємося з тим, що потрібно забезпечити новий етап протистояння. Хто його забезпечить? Звісно, ми розраховуємо на західну зброю, розраховуємо на те, що західні столиці будуть з розумінням ставитися до того, що Україна стає фактично захищеним озброєним форпостом західного світу. Якщо цього не буде в розумінні, в ментальному сприйнятті західних лідерів, то ну дуже важко казати про реальне протистояння такій країні, як Росія. Тобто йдеться про те, що спроможності Росії це виражено в відстані 2000 кілометрів, у нас це відстань 100 кілометрів. Правильно? Так, а тепер дійсно про спроможності. Генерали дуже активно вказують і дуже акцентують увагу на тому, що Україна, українська армія має в 20 разів менші можливості щодо високоточного ураження противника. Якщо російські ракети, в тому числі повітряного базування, там йдеться передусім про крилаті ракети Х-101, Х-555, ну і так само про морського базування, про ракети «Калібр». Це до 2000 кілометрів, дійсно, як ви сказали, а ми обмежені дальністю в 100 кілометрів. Нам навіть до 300 не можуть це додати. Що робити в такій ситуації? Ну, мені здається, що треба звертатися до власної ракетної програми, до власних спроможностей і відновити власні виробництва. Такі плани були ще восени 2021 року, була прийнята ця ракетна програма. В травні, наприкінці травня, вона була активізована і йдеться про те, що ми насправді можемо зробити крилаті ракети дальністю 500-750 кілометрів. А якщо ми це зробимо і зробимо їх достатню кількість, то фактично риторика Кремля може бути іншою. Чому? Тому що ми не можемо західні ракети використати для того, щоб вдарити по, умовно кажучи, по інфраструктурі на території Росії, по аеродромам, по літакам, по скупченням техніки. А от коли у нас будуть ракети, які дістають до Москви, 750 кілометрів, то і коли таких ракет буде 3-4 сотні, 5 сотень таких ракет, то тоді ми зможемо казати, що у нас є ракетний меч стримування, да, який дозволить нам в разі, якщо по нам б'ють, відповідно робити дзеркальні удари. Про це дуже чітко пишуть наші два шановних генерали. І це дуже важливо, що вони про це згадали. Два генерала, до речі, кажуть, що західна зброя – це зброя перехідного періоду. Да. А саме наступний етап – це відновлення і розвиток нашої високотехнологічної зброї. І отже, ви теж підтверджуєте, що ракети наші долетять куди треба. І наші два генерала кажуть, що Україна може все. Військовий експерт Валентин Бадрак це підтверджує. На цьому будемо стояти і насправді це наша передача – перемагати. На 96-му році життя померла королева Великої Британії Єлизавета ІІ. Пішла справжня епоха британської та світової історії. Єлизавета ІІ, яку коронували у 1953 році, стала британським монархом, що правив найдовше, і другим за тривалістю правління монархом суверенної держави у світі. За роки свого королівства Єлизавета встигла призначити на посаду 15 британських прем'єрів – від Вінстона Черчилля до Ліз Трас. Одним із перших, хто висловили свої співчуття Сполученому Королівству, були президент України Володимир Зеленський та перша леді України Олена Зеленська. Цього тижня відбулося унікальне засідання Ради асоціації ЄС-Україна. Вперше Україна постала на ній у новому статусі – країни-кандидата на членство в ЄС. Головував на ній не високий представник ЄС, а прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
І тут він вперше з початку російського вторгнення фізично зустрівся з представниками ЄС. Про підсумки ми розпитали нашого власного кореспондента в Брюсселі Дмитра Шкурка. У Брюсселі відбулася перша фізична зустріч прем'єр-міністра України з представниками ЄС з початку російського вторгнення. Про що говорили і якими є головні підсумки? Так, дійсно, це була перша зустріч після початку бойових дій, коли керівник України на рівні прем'єр-міністра зміг прибути фізично для Брюсселя для переговорів з своїми європейськими колегами. Говорили про багато речей, головним чином про розвиток двосторонніх відносин після того, як Україна отримала статус країни-кандидата. Зрозуміло, що цей статус надав Україні нові можливості у розвитку таких відносин, зокрема, йдеться не лише зараз про товарний безвіз, про який ми вже багато чули і говорили, але також про безвіз у сфері транспорту, наприклад, і в сфері енергетики. І взагалі обговорювалося дуже широке коло питань, в тому числі була певна закрита сесія, яка була присвячена суто питанням безпеки. Таким чином, я думаю, що сторони могли обговорити абсолютно всі питання, які їх хвилювали. І взагалі, як я помітив з європейської точки зору, прозвучала дуже потужна політична підтримка і, знову ж таки, неухильна підтримка України у її боротьбі проти російської агресії. Росія активно підштовхує Європу до рішення припинити постачання зброї Україні і примусити її до переговорів з агресором. Чи можна зробити висновок, наскільки сприймаються такі російські наративи в ЄС? Власне кажучи, це питання мені вдалося задати безпосередньо високому представнику ЄС під час підсумкової прес-конференції. Але, за його ж словами, ці настрої в Європейському Союзі безумовно присутні, але вони є дуже мінімальними. Власне кажучи, це питання виникло після того, як у Празі відбулося зустріч парламентарів, причому це не, парламентарі місцевого рівня. І там одна з депутаток за ім'ям Болгарка, вона висловила чисто російський наратив про те, що не варто постачати Україні зброю, тому що це, скажімо так, затягує конфлікт і призводить до зайвих втрат. І що конфлікт треба припинити шляхом переговорів з країною-агресором. На що високий представник ЄС абсолютно чітко заявив, що навіть ставити таке питання, і так ставити питання, неможливо, тому що зрозуміло, що це призведе до, не лише для важких наслідків для України, але й для усього Європейського Союзу. Зрозуміло, що ця тенденція не є домінуючою для Європейського Союзу. Як сказав Жозеф Борель, ми живемо у вільному суспільстві, де кожен політик може говорити все, що завгодно, але це не означає, що це перетвориться на якусь офіційну політику з боку Європейського Союзу. Тож, головним висновком, який ми можемо винести з цієї зустрічі, це те, що Україна буде продовжувати користатися повною абсолютно солідарністю з боку Європейського Союзу, в тому числі у тому, що стосується надання військової допомоги. Як ви знаєте, Євросоюз вперше в власній історії виділив 2,5 мільярди євро на закупівлю зброї для України, як для країни, яка перебуває в стадії активних бойових дій. Так, але для того, щоб вплинути на таку думку в країнах ЄС, Росія вдається до прямого енергетичного шантажу. Вона практично перекрила постачання газу просто напередодні зимового періоду. І наскільки це може вплинути на європейську підтримку України? Я думаю так, що вона вплине прямо протилежним шляхом від того, на який розраховував пан Путін. В нього є така, риса, він здійснює якісь зусилля, але отримує прямо протилежний результат. Він дійсно вдався до газового шантажу, але виявилося так, що європейська сторона була готовою зустріти подібного роду дії з боку Російської Федерації. Я зараз говорю, про вчинок Росії, коли вони перекрили
постачання газу північним потоком, що, власне кажучи, призвело до дуже різкого стрибка цін на європейському газовому енергетичному ринку. Ну, станом на зараз, буквально сьогодні, Урсула фон дер Ляєн зробила таку заяву, що Євросоюз заздалегідь готувався до цього і скоротив споживання газу, завдяки чому вже зараз газові сховища Євросоюзу заповнені на 82%. Зрозуміло, що газові сховища не вирішать цих проблем, які пов'язані з проходженням цього зимового періоду, але вони значно, ну, полегшать таке проходження. Одне очевидно, що цієї зими Європейський Союз не замерзне. І я думаю, він не дозволить замерзнути ні собі, ані навіть Україні. В будь-якому випадку прем'єр-міністр Шмигаль, він висловив впевненість, що Україна, незважаючи на те, що це буде важкий зимовий період, але вона успішно його пройде. Ну, власне кажучи, головним підсумком газового шантажу пана Путіна на адресу Європейського Союзу стало те, що Європейський Союз взяв абсолютно чіткий курс на відмову від енергоресурсів походженням з Російської Федерації і на ліквідацію власної залежності від цих енергоресурсів. І це такий, знаєте, дуже стратегічний крок. Раніше вони відмовилися від повністю відмовилися від постачання вугілля. Зараз вони відмовляються від постачання нафти, і в майбутньому вони мають повністю відійти від постачання газу. Як сьогодні сказала Урсула фон дер Ляєн, на початку війни у лютому поточного року ЄС імпортував близько 40% від загального імпорту газу до країн Євросоюзу. А зараз цей показник зменшився, вибачте, будь ласка, в польових умовах, зменшився до 9%. Тобто можемо говорити, що шантаж все ж таки провалився? Однозначно, шантаж провалився, і, власне кажучи, це ще раз підтверджує те, що у сучасному світі, скажімо так, мова шантажу, вона ніколи не спрацьовує. Замість того, щоб зруйнувати солідарність Європейського Союзу, ну, за певними виключеннями, про які ми всі знаємо, все ж таки дії Росії, вони відіграли роль такого каталізатора, який значно зміцнив солідарність і координацію дій між окремими країнами Європейського Союзу. Цього тижня Національний банк послабив деякі валютні обмеження і дозволив банкам продавати населенню більше валюти. Очевидно, маємо добрий знак для економіки та її суб'єктів. Але чи для всіх? Ми розібралися в передумовах даного рішення та поцікавилися, як воно вплине на валютний курс. А також довідалася у редакторки відділу економіки «Укрінформу» Оксани Поліщук про те, які обмеження та для кого все ще залишаються. Цього тижня Нацбанк послабив валютні обмеження. Розкажіть, будь ласка, про що саме йдеться? Йдеться про те, що Національний банк продовжує збільшувати кількість пропозицій готівкової валюти на ринку. Як ми пам'ятаємо, з початком війни валютний ринок практично було зупинено. Людям не можна було, населенню не дозволяли купувати валюту. І з часом, коли ситуація стала покращуватися, Національний банк почав зменшувати тиск і поступово знімати обмеження. Спочатку дозволили продавати готівкову валюту в межах тих обсягів, яку населення приносило до банків. Тобто принесли в банк, те, що принесли, те і банк міг продати людям. Далі дозволили продавати те, що принесли готівкою, плюс 50% того, що принесли те, що купували без готівкового варіанту. І от нині дозволили продавати 100% того, що люди приносять у банки, купують без готівкових операцій. Тобто готівка плюс 100% без готівки. Усе це збільшує пропозицію валюти на ринку для населення, відповідно знижує паніку населення, тому що населення знає, що валюти вистачає.
і дозволяє Національному банку контролювати як витрати з золотовалютних резервів на продаж валюти банків, а банки відповідно населення. Ось суть цього останнього нововведення. І тоді розкажіть детальніше, як саме ці нововведення можуть вплинути на валютний курс безпосередньо? Саме на валютний курс. Ну, ми розуміємо, ми бачимо, що в нас зараз на готівковому ринку долар продається по 40,5, ну, до 41 гривні коштує. До осені, до найближчим часом, от найближчі пару місяців, не очікується будь-який там сплеск ріст курсу долара, взагалі коливання різких. Чому? Тому що ми в серпні місяці отримали чи не найбільшу підтримку золотовалютних резервів у вигляді надходження гранту до Дня Незалежності. Американці нам фактично подарували 3 мільярди доларів. І ще там інші організації, міжнародні організації, мої банки, Світовий банк, загалом отримали 4,7 мільярди доларів. Ну, це майже той обсяг, який нам необхідний. Тому гривня підтримана таким чином. Далі у нас зростає інший фактор, це те, що у нас зростає агроекспорт через роботу зернових коридорів. Він ще недостатній, але вже це потужна підтримка. От. І ще один фактор, уряд все-таки не наважився запроваджувати 10% податок на продаж валюти для купівлі некритичного імпорту. І все це заспокоює ринок, стабілізує. Відповідно, знову ж таки, Національний банк може контрольовано витрачати золотовалютні резерви. Це основна ціль усіх цих рухів і рішень. От. Да, ми ще змушені більше продавати валюти, ніж ми можемо купити для золотовалютних резервів, але вже в меншому діапазоні це все полегшить. Тому курс долара найближчим часом буде десь приблизно 40-41. Більш-менш стабільний. Більш-менш стабільний, да. Але наступного року Мінекономіки все-таки прогнозує, що буде десь 50 гривень за долар, і це закладатиметься в макропрогнозі при формуванні бюджету наступного року. І от так ситуація така, що от зараз начебто все більш-менш спокійно, але загрози зберігаються, тиск зберігається на гривню, тому можливо за оптимістичним сценарієм це от 50, в районі 50 гривень за долар. Ці 50 – це початок наступного року чи кінець? Ну, ми знаємо, наскільки сезонним може бути, ну, наскільки раніше сезонні фактори впливали, там, на початку року більше продавалося зерна, і тому там чи експорт був активний, поступлення були активніші, тому гривня була підтримана сильніше, потім були періоди спаду, і от воно все коливалося, але курс закладається в середньому на рік. Тобто Мінекономіки каже, якщо ми зверстаємо бюджет з показником 50 гривень за долар, то це означає, що він може бути плюс-мінус 50. Але в які саме місяці, як протягом року це буде плюс-мінус коливатися, ну, це вже буде залежати від конкретної ситуації. Ми зараз нічого не можемо прогнозувати, тому що надто багато впливів непрогнозованих з війною, з допомогою, з усім іншим. Зрозуміло. І скажіть, які є новини для нашого бізнесу, валютні новини? Ну от якраз для бізнесу валютних новин хороших настільки для населення, мабуть, немає. Чому? Тому що Національний банк продовжує міцно тримати, скажімо, бажання бізнесу закуповувати валюту. От і саме останнє обмеження залишається, це те, що бізнесу не дозволяють виплачувати тіло боргів своїм закордонним кредиторам. Так. Можна заплатити тільки відсотки. Тільки відсотки, так. А для оплати контрактів Національний банк каже, ну ви використовуєте спочатку ту валюту, яка у вас є, а потім виходьте на міжбанк, що вам треба докупити. Тобто таким чином стримується бажання бізнесу накопичувати валюту про запас.
От це поки що обмежують. Тому що ну, бізнес ж теж не ликом шитий, він розуміє, що 40 там, плюс це тимчасове явище, а якщо Мінекономіки прогнозує, закладає 50, то бажано б зараз вже накопичити ці гроші, щоб було не 50. Але це може створити зайвий попит, да, так, що створить так, зайвий тиск на гривню. Зайвий тиск, знову ж таки, на золотовалютні резерви, які Національний банк ну, зубами тримає, щоб не витрачати надто багато. Власне, це суть всього того, що відбувається зараз на валютному ринку. Українці сумують разом із дружніми британцями за королевою Єлизаветою II. 50 тисяч мертвих російських орків зробили день українській спільноті. Кому потрібний Чак Норріс, якщо в українців є Залужний? Огляд соцмереж від Ольги Лісовської. Вітаю! Тиждень проминув швидко, і ми повертаємося з новинами, які хвилювали соцмережі останніми днями. Не сумуйте, вона померла королевою. Україна та світ прощаються з Єлизаветою II. 8 вересня на 96-му році пішла з життя королева Великої Британії. Попри довге життя і монарше, і людське, ця новина – наче грім з ясного неба. Навіть в Україні, де триває війна. За будь-якою нікчемністю і величністю завжди стоїть один і той самий справжній, єдиний фінал. Але є відтінки. Велич, коли за тобою горюють цілі країни. І нікчемність, коли твого фіналу дуже чекають мільйони, пишуть у соцмережах. Дякуємо за підтримку України. Світла пам'ять, королева. Та є й хороші новини, якими останніми днями рясніють українські соцмережі. Тихо-тихо, режим тиші ще не скасували. Нічого не кажемо, поки не підтвердить Генштаб. Але нам достеменно відомо, що є хороші новини, які ми не можемо вам сказати, бо поки що самі не знаємо. Із тих новин, які Генштаб дав добро повідомити, ювілейна цифра у понад 50 тисяч. Саме стільки російських окупантів вже відправилися на концерт до Кобзона з початку повномасштабного вторгнення у лютому. Стадіон? Так стадіон, подумав Кобзон десь там у пеклі. 50 тисяч мертвих російських орків зробили день українській спільноті. Радіємо разом із вами. ЗСУ, дайте ще! Тим часом російська армія хоробро наступає назад у Херсонській та Харківській областях. З цього приводу у росіян ніякої паніки немає. Все йде за планом, за яким вони все ще нічого не починали. Тут ми доповнимо думку російських пропагандистів. Паніки не буде, коли панікуючих не залишиться. За увесь цей успіх ми дякуємо нашій неймовірній армії та генералу Залужному. Кому потрібен Чак Норріс, якщо в українців є Залужний? Про міць головнокомандувача Збройних сил України створили багато мемів цього тижня у соцмережах. І ще одна чудова новина. Новою прем'єр-міністркою Великої Британії стала Ліз Трас, відома своєю підтримкою України. Вітаємо тебе, Ліз, та віримо у тебе. Ми вже з нетерпінням чекаємо Ліз Трас в Україні. Уявляєте, вона вже декілька днів як прем'єрка, а ще жодного разу не була у Києві. До речі, «Укрзалізниця» вже готується до її візиту. І наостанок, українці та українки, будьте чемними та ставте вподобайку цьому відео. А також підписуйтесь на «Укрінформ» у соцмережах. Нагадуємо, притула із супутника усе бачить. У спорті цього тижня наші збірні з командних видів ледь не паралельно виступали на європейських і світових першостях. Про те, як справи у волейболістів, на якій ноті стартували футбольні команди у Єврокубках і що там наші баскетболісти. Не лише розкаже, а й розпитає, кого треба, Діана Кондратюк. Вітаю, друзі! Цього тижня спортивне життя було насичене командними змаганнями, але про все по порядку.
Чоловіча збірна України з волейболу поступилася суперникам зі Словенії на чемпіонаті світу. Попри те, що синьо-жовті забрали за собою перший сет, словенці взяли інші три і, власне, перемогли. Цей чемпіонат світу для України історичний, адже волейболісти досягнули максимального для себе результату – 1/4 фіналу чемпіонату світу. З цим ми хлопців і вітаємо. Браво! Доки волейболісти грали на чемпіонаті світу, українські футбольні гранди грали у Єврокубках. «Динамо» у додатковий час поступилося «Фенербахче» 1-2 у Лізі Європи, а «Дніпро-1» програло «АЗ Алдмар» 0-1 у Лізі конференцій. Єдиний, хто порадував українських фанатів по-справжньому – це «Шахтар». Гірники розгромили Лейпциг 4-1 у Лізі чемпіонів. Цікаво, якби Луческу тренував «Шахтар», то чи були б результати грандів дзеркальними? Судячи зі стану команди Луческу, це цілком можливо. Чудові новини із баскетбольного майданчику. Збірна України на чолі із Айнерсом Багаскісом завершила виступи у груповому етапі Євробаскету. На рахунку національної команди 3 перемоги і 2 поразки. Цього вистачило, щоб вийти у плей-офф. Про всі перипетії групового етапу ми поговоримо із гравцем збірної України Ілею Сидоровим. Якщо все ж таки оглянутися назад і повернути якісь із матчів, от результат якої гри все ж таки хотіли б змінити? Я вважаю, що всі ігри, які ми грали дуже добре, і я б не став нічого міняти. Звичайно, результат матчу з Грецією можна було б, але всі ми розуміємо, яка це команда, і я вважаю, що ми виглядали дуже гідно. Можливо, не 20 очок програвати, кажу, більш близьку гру, але всі ігри, які ми зіграли, також результат з Хорватією не вистачило нам чогось у кінцівці, але якщо дивитися на результат, то в нас все дуже добре вийшло. Зі збірною Грецією це матч, коли одна людина вирішила результат? Я б не сказав, вони всі грають на нього, звичайно, тому що це суперзірка НБА, але в них дуже великі імена і без нього. Звичайно, коли вони побігли, коли він побіг в третій чверті, ми не знали, ми знали, що робити, але коли він ловить кураж, вже не зупинити. Зараз ви на шляху до аеропорту, власне, 11 вересня буде у нас гра із збірною Польщі. Якщо вибирати, в принципі, у нас могли нам потрапити фіни, серби, попали на Польщу. Це найбажаніший суперник із цієї трійки? Ми якось не вибирали собі суперника і навіть не думали до кінця усіх ігор, але якщо дивитись на ті команди, які залишились, то Польща, я вважаю, що для нас це найліпший варіант, тому що ми вже грали з ними на товариському турнірі, але в них ще декілька гравців додавалися. А фіни – дуже сильна команда, і в нас були з ними проблеми на товариських іграх. Тому вважаю, що з Польщею є всі шанси проходити далі та битися на перемогу. Проводили ми вже гру із збірною Польщі. По тих відчуттях, коли була та гра, все ж таки, чим здивувала Польща? Можливо, чого від неї очікувати? Я думаю, не буде ніякихось несподіванок, тому що ми знаємо гравців. Там є 3 лідери, які роблять результат гри. Це Понітка, Слотер та ще один великий гравець. Тому в нас є час підготуватися, є час подивитися відео та зробити все, щоб перемогти в цій грі. Перед стартом Євробаскету я спілкувалася з Айнерсом Багаскісом, розповідав, що от зараз як головна ціль в команди була це вийти із групи до плей-офф. В принципі, цю ціль ви виконали успішно. Далі плей-офф. По власним вашим відчуттям, фізично готова команда пройти якомога далі? Так, звичайно, тому що в нас по фізичним відчуттям ніхто в нас не грає якийсь дуже великий час.
Там, якщо дивитися статистику, то Богдан Близнюк та Свят грають близько 30 хвилин, усі гравці грають 20 або менше хвилин в середньому за матч. Тому в фізичних кондиціях ми всі знаходимося в добрих. Ніхто не переграє, та я думаю, у нас буде це і далі. Тобто готові змінити історію і пройти далі, ніж одна четверта? Ми дуже хочемо та будемо старатися намагатися це зробити. Ми дуже віримо в збірну, дуже віримо в вас, бажаємо дійсно вам успіху. Віримо, що переможете Польщу, прийдете далі, тому вболіваємо і чекаємо на перемогу. Дякую. У нас в гостях був гравець збірної України із баскетболу Ілля Сидоров. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.